Пані Магдалина скаржиться на умови, у яких їй доводиться жити в будинку, який вона ділить із сусідами. Вона каже, її оточує постійний сморід, купи сміття та регулярні підтоплення. Я заробляла 30 років гроші за межами України, які вложила в той дім. Тепер сусідка приймає там квартирантів, каже, місяць-другий, в кінці вже й циган був, порізали мені двері, затопили цілу стіну. Екіпаж поліції, за словами пані Магдалини, з'являється регулярно. Жінка каже, куди вже тільки не зверталася зі скаргами на сусідів. Свалявський, відділок поліції, суди, прокуратура. Усе марно, купа відписок, а результату ніякого. Хочу, щоб займалася ремонтом дому, так, як приналежить жильцям усім. Того, що каналізацію вже всі жильці чистили, вона не хоче. У неї в страшному стані та перший етаж. Вона нам зробила грип у домі, який продовжує робити далі. Також жінка зауважує, що від неї вимагали кошти у розмірі декількох тисяч доларів. Вона віддала, однак повернути їх не може. Вона тепер говорить, що то добровольно, але добровольно за грошима нику не лізе, нікому у вікна. І думаю, що добровольно люди, кому такі гроші нинішній час не дають. Я інвалід другої групи, ходжу на заробітки, щоб той дім привести в порядок. Сама там живу, як знаю. З надією про допомогу звернулася до Мукачівського відділу поліції на прийом до начальника. Він її проблему вислухав та попросив написати заяву. Сьогодні до мене звернулася на особистий прийом Дукай Магдалина Іванівна, мешканка Сваляви, яка звернулася зі своїми проблемними питаннями з приводу непорозумінь з її сусідкою. Тому дане повідомлення ми зареєструємо журнал «Єдиного обліку», ну і будемо розбиратися і дамо відповідну вичерпну її відповідь. Тож варто сподіватися, що проблема пані Магдалини, яка тягнеться вже роками, буде вирішена.